концертовій залі Знам'янської дитячої музичної школи лунають твори Шопена. Віртуозну гру на роялі демонструє 16-річна Вероніка Залевська з Олександрії. Музика в житті дівчини займає чільне місце. Моє життя завжди було зв'язане з музикою. Тобто я завжди знала з самого дитинства, що я буду музикантом. Але спочатку я більш переважно займалася вокалом, мене це дуже інтересувало. Але в певному моменті щось в мені змінилось, і я почала пізнавати музику глибше, і фортепіанну музику, і почала грати дуже багато. Це не просто так, що хтось мене змушував, ні, це було щось таке, як порив. Вероніка навідмінно закінчила музичну школу у селищі Олександрійському. На її рахунку десятки престижних перемог, зокрема у конкурсі Нейгауза. Такі результати – синтез генетики і наполегливої праці. Вероніка у нас – це четверта музикант в четвертому поколінні. Совокупності, скажімо так, всіх наших талантів сімейних всі влились саме в доньку. Талант – це дуже добре, але донька дуже наполегливо і старанно працює. Займається вона, щоб ми всі досягти таких результатів, щоб всі ми розуміли, займається вона і по 6, буває і по 8 годин. Так що талант і роботоспособність, скажімо так, дає свої плоди, свої результати. Талант юної музикантки помітили у столиці. Тож у 14 років Вероніка залишає рідне місто і продовжує навчання у Київському державному ліцеї імені Лисенка. Там дівчина опинилася наче риба у воді, поки не настало 24 лютого. Я була вимушена покинути мій навчальний заклад, вчитись там дистанційно. Але відомо, що дистанційне навчання так багато не дає, як би мені хотілося, і вирішили ми з сім'єю поїхати в Польщу. І там так склалось, що я потрапила до Ниси, до музичної школи в Нисі, познайомилася зі своєю педагогинею, яка мене дуже підтримувала не тільки в плані фортепіано і науки, а й емоційно. У Польщі для Вероніки настав новий оберт розвитку і професійного вдосконалення. Зараз я навчаюсь в трьох професорів. Це Сергій Ігорович Рябов, мій педагог в київській десятирічці, якого я теж дуже обожнюю. В Нисі, в школі музичній, я навчаюсь у пані Богослави Кос. А в Катовіцах я беру уроки у пана професора Хуберта Сальваровського. Навіть під час нетривалого перебування вдома піаністка не припиняє занять і з задоволенням ділиться напрацьованими навичками з колегами. Діточки скучають по таких концертах, особливо зараз війна, і це такий захід у нас. З початком війни він у нас вперше такий. Дуже раді вітати у нас на Знам'янській землі. Не дивлячись на колосальну підтримку нових друзів у Польщі, Вероніка дуже сумує за батьківщиною, тож поки не будує далеких перспектив. Я приїхала на 2 тижні на канікули, щоб відпочити і побути з сім'єю, бо так, правда, дуже мені не вистачає сім'ї там. Дуже мені так самотня часами є. Не дивлячись на те, що в мене є там багато друзів, які мені дуже допомагають, і яким я дуже вдячна, що ці друзі допомагають мені тоді, коли я залишилась самотня. А пропо планів, то правда не знаю, як життя складеться. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СІБІН.